Привіт! Я припускаю, що я вже задовбав вас проханням грошей перед кожним відео, але давайте реально, і студія, в якій ми пишемо відео для Ютубу, і навіть оцей мікрофон, який зараз на мені, придбані за вашої підтримки. Тож, якщо вам подобається те, що робить наша маленька організація, і ви готові у всіх сенсах нас підтримати, зробити це можна за ось цим посиланням. Дякую. Вітаю! Я Денис Бігус. В ефірі програма антикорупційних розслідувань «Наші гроші». Ми вже двічі звертали увагу на голову бюджетного комітету Верховної Ради і Федерації футболу Андрія Павелко. Одна історія стосувалась якихось захмарних витрат його родини з позолоченою квартирою вартістю $17 тисяч на місяць за оренду, з бентлями, островами, ну і іншим лакшері мейнстрімом. Друга історія – закупівлі Федерацією футболу покриття для футбольних полів по всій країні. В цій закупівлі, скажімо політкоректно, є купа ознак корупційного попилу. І вона дещо пояснює, на мою думку, спосіб життя пана Павелко, про якого ми б вже і забули, передавши справу юристам і правоохоронцям, але раптом Олександр Курбатов наштовхнувся на відео, яке вочевидь, задумувалось як рекламний фільм для Федерації футболу і Павелка. А далі історія про те, як під час зйомок запланованої реклами в ній засвітили документи, що навряд чи покращать імідж. Ну, чи для чого там це відео знімали. Це новий англомовний фільм «Мадді Уотерс», у перекладі «Каламутна вода». Він про Україну. Британський автор обіцяє викриття корупційних таємниць Федерації футболу України. Ми теж робили викриття про Федерацію, тому одразу фільм подивилися і зробили завдяки цьому фільму викриття, на яке ні автор, ні замовники точно не сподівались. Каламутні води. Спочатку трохи про фільм. Попри те, що зняв його британець Олівер Ріган, до британських засобів масової інформації він не має жодного відношення. Фільм розмістили в інтернеті, спеціально створили на Ютубі канал «Мадді Уотерс. Каламутні води» і там опублікували цей фільм. Крім фільму, на каналі більше нічого немає і, щось підказує, вже нічого і не буде. Ми почали дивитись на українську битву футболу проти природи, але незабаром знайшли звинувачення про корупцію та правопорушення, оскільки вода стала бруднішою. Про зміст головного обвинувачення на адресу Федерації футболу дізнаємося аж із одного речення. Тим не менше залишаються твердження, що компанія із Об'єднаних Арабських Еміратів була потрібна для крадіжки. Це дивно, але автор розслідування більше нічого не пояснював про суть крадіжки і роль у ній фірми-посередника із Арабських Еміратів. Так, начебто це не найголовніше у фільмі. Та нічого, ми пояснимо. Крадіжка сталася на закупівлі обладнання для цього заводу Федерації футболу України. Завод виробляє штучні газони для футбольних полів. Федерація відкрила завод минулого року, а далі почала монопольно продавати покриття за бюджетний кошт. Обладнання обійшлося Федерації у 7 мільйонів 800 тисяч доларів. А 20% цієї суми, тобто понад $1,5 мільйона, судячи з документів, були корупційною переплатою. Вона осіла на тій арабській компанії, про яку небагатослівно згадують у фільмі «Каламутні води». Компанія із Об'єднаних Арабських Еміратів була потрібна для крадіжки. Так, класичної крадіжки. Усе обладнання закупили не напряму у виробників, а через одного єдиного посередника. Спочатку різні виробники чомусь продавали техніку тій самій арабській фірмі. Та збільшувала ціну на 20%. І вже наступного дня перепродавала обладнання українському заводу Федерації футболу. В Україні про заробіток на закупівлі обладнання для Федерації розповіла програма «Схеми». Я дивлюсь, що існує певна компанія СЗТ-ФЗЄ. І що, власне, ця компанія таке? Це чорна скринька. Вона з одного боку впускає в себе обладнання і сировину по одних цінах. І
випускає з себе плюс 20%. Де ці 20% діються? Вони залишаються там всередині. Українські журналісти навіть знайшли спільне фото директора арабської фірми, на якій осіли понад $1,5 мільйона, і Андрія Павелка, тобто голови Федерації футболу України та народного депутата від президентської фракції. Я питаю, що таке СДТ? Ми не знаємо. А ви пов'язані з СДТ? Ні, не пов'язані. А от фотографія. Ну да, але ми говорили про футбол. Який може бути висновок? Треба ще копати. У фільмі немає ні документів про закупівлю обладнання з націнкою, ні питань щодо стосунків очільника федерації і представників фірми прокладки. Натомість автору фільму охоче дають інтерв'ю усі керівники Федерації футболу України. А він легко підводить до висновку, що усі розслідування щодо крадіжки 20% Федерацією Павелка є замовними. Знаю кто, знаю почему, но считаю, что это не стоит того, чтобы обсуждать этих людей вслух. Головна ідея фільму – це те, що фірму-посередника у контракти втулили не українці з Федерації футболу, а представники німецької фірми «Політан». На цьому у фільмі неодноразово наголошують вищі особи Федерації футболу України. Згідно з нашими переговорами, компанія в Об'єднаних Арабських Еміратах була запропонована Політаном через проблеми із географічним розташуванням та логістикою постачальників у Великобританії, Данії, Сполучених Штатах, тому ми отримали офіційний лист від Політан. Саме ця компанія рекомендує, щоб виконати весь проект та створення фабрики. Автор «Каламутних вод» вірить, і ми б теж, може, повірили б, якби не придивилися до єдиного документу, який демонструється у цьому фільмі. Всього на кілька секунд, для відеоряду. Автор його ніяк не аналізує і, схоже, навіть не читав. А це той самий лист від компанії «Політан», в якому вона не лише не пропонує втиснути у схему прокладку з Арабських Еміратів, а навпаки, пише про постачання напряму, без посередників. Подивимося разом. Всього 2 плани, 5 секунд. Не встигли роздивитись? Давайте ще раз. На першому плані видно, що це лист від Політан до ФФУ Продакшн, адреса та й сама, що і у Федерації футболу України. Мова у листі йдеться про постачання обладнання для виробництва штучних газонів, але набагато цікавіше другий план. Повертаємо і бачимо, що це пропозиція для компанії ФФУ Продакшн про постачання продукції і матеріалів без жодних посередників. Представник Політану пише про постачання напряму, ніяких посередників з Еміратів. Цікаво, хтось із замовників дивився цей фільм перед оприлюдненням. Мабуть, дивилися і не раз, але так захопилися собою, що лист у кадрі не прочитали. Підпис на продемонстрованому листі належить політанівцю Робу Венекеру. Добрий день. My name is Rob Venneker. I'm the international sales manager of the company Politan. Це він на заводі Української Федерації у квітні 2018-го. Німецька компанія «Політан», яку він представляє, продала нашим технологію виробництва газонів для футбольних полів. Виробництво відбувається за їх ліцензією і з їхніх матеріалів. І обладнання для української фабрики купили таке ж, як використовує «Політан». Ми фактично, віддзеркалюючи виробництво німецьке, створили таке ж саме тут в Україні. Все обладнання, яке ми закупили, це теж було відповідне обладнання, яке стоїть на заводах в Німеччині. Така ж британська тафтингова машина. Вона перетворює політанівські нитки в покриття. І аналогічна латексна машина із Данії. Вона закріплює ворс. А це самі нитки виробництва «Політан». Вони до заводу Української Федерації футболу теж потрапили через посередника з Арабських Еміратів. І теж з націнкою. Хоча, як ми пам'ятаємо, політанівці пропонували працювати без посередників. І лист із цим проханням навіть прокрався у піар-фільм Української Федерації.
Вже зрозуміло, що заробіток посередника на нитках мав бути стабільний. Адже так склалося, що бюджетний комітет Верховної Ради теж очолює Андрій Павелко. І от парламентський комітет Павелка останнім часом збільшує і збільшує бюджетне фінансування на нові футбольні майданчики із штучним покриттям. У 2017-му – 270 мільйонів гривень, у 2018-му – 370 мільйонів гривень. Ну а далі, через хитро виписані тендери, бюджетні замовлення потрапляють переважно до заводу Федерації футболу. Ми розповідали про це в попередньому сюжеті. Тобто ледь не в кожному квадратному метрі покриття з цих ниток є доля прокладки з Еміратів. І судячи з того, що арабська фірма отримала 5-річний дозвіл Мінекології постачати в Україну політанівські нитки, посередницькі чайові мали б осідати на ній і далі. У фільмі не вистачає коментарів Політану. Чи справді німцям була потрібна прокладка з 20% маржі, а не представникам Української Федерації футболу, які фотографуються з директором фірми прокладки? Ми написали запит до Політану і отримали відповідь. Залучення посередника з Арабських Еміратів ніколи не було передумовою або вимогою від Політан. Тепер зрозуміло, чому британський автор не звернувся за коментарями до Політану. Німецькі партнери Української Федерації не збираються відповідати за посередника, який не робив нічого, крім збирання 20% націнки. Хто ж має відповідати за залучення фірми-посередника з Еміратів? Порівняйте відповіді президента Федерації футболу Андрія Павелка і компанії Політан. Я, проведя это расследование, получил подтверждение, что это было письменное требование от компании Политан, что для совершения этой сделки была выбрана эта компания, находящаяся в Эмиратах. Для того, чтобы получить лицензию и подтвердить в дальнейшем представительство качества и технологий Политан, мы обязаны были действовать на тех условиях, которые предоставили нам лучший производитель этого покриття. Політан ніколи не залучав жодних третіх партнерів, у тому числі компанії СДТ або машинобудівників, як умову для участі в проєкті, так само, як і ніколи не зобов'язував ФФУ Продакшн залучати певних партнерів. Це виключне право і вибір української сторони. То хто ж бреше? Президент Української Федерації футболу чи представники Політану? Не на користь українського замовника говорить кілька фактів. Перший – це те, що ані Андрій Павелко, ані будь-хто з ФФУ так і не продемонстрували тієї письмової вимоги Політану залучити посередника, про яку вони так багато говорять у фільмі «Каламутні води». Та є ще один аргумент. Річ у тім, що через арабську прокладку постачалося не лише обладнання, скопійоване із заводу Політан, а й ось ця американська установка «Екогрін». Вона перетворює старі шини на гумову крихту. Коштує майже половину всіх витрат на обладнання – близько 4 мільйонів доларів. І не має жодного стосунку до політанівської технології. Обладнання «Екогрін» теж подорожчало на 20%, бо спершу було продано тій же фірмі з Еміратів і лише потім Українській Федерації. У офіційній відповіді від арабської компанії, яку нам надали у Федерацію футболу, стверджується, що посередник вів технічний контроль. За це і гроші накрутив. Під час виконання завдань СДТ включали централізовану закупівлю обладнання, відповідальність за складність обладнання та його належне функціонування разом з іншими компонентами заводу, а також надання консультацій та ноу-хау. Насправді ж, технологічний контроль за обладнанням «Екогрін» вели самі «Екогрін». Про це навіть говорив керівник українського заводу у присутності президента «Екогрін». Дуже дякуємо компанії «Екогрін» за те, що вони нам допомогли налагодити такий досить складний і технологічно складний процес. Отже, єдина роль компанії прокладки із Арабських Еміратів – це збільшення вартості угоди на 20%. Хто ж її вигодонабувач? Вочевидь, той, хто бреше. На брехні погоріли і президент, і генеральний секретар Федерації футболу України.
Іронія долі, але правда випливла через необережне поводження авторів фільму «Каламутні води» із документами. А фільм взагалі-то мав виправдати вищих посадовців Федерації футболу України. І ось тепер ця заставка фільму виправдана. Каламутні води. Ми вже неодноразово розглядали різних держслужбовців через паралелі кар'єрний шлях і посадові дії та стрімітельне зростання забезпеченості. Зазвичай забезпеченість зростає не стільки у фігуранта, скільки у його найближчих родичів, але, знаєте, найближчих з тих, кого декларувати не потрібно. Наталя Касяненко аналізує біографію Євгена Єніна, якого один телефонний дзвінок перетворив із співробітника посольства на заступника генерального прокурора. Працюючи ще в посольстві України в Італії, отримав дзвінка телефону від Юрія Віталійовича Луценка з неочікуваною для мене пропозицією, на яку я доволі скоро відгукнувся позитивно. Так, 2 роки тому дипломат Євгеній Єнін став заступником генпрокурора з міжнародних зв'язків. В компетенцію якого входитимуть в першу чергу питання міжнародного правового співробітництва, які знаходяться на найгіршому рівні із усього господарства Генпрокуратури, про це я можу сміливо зараз говорити. Але санкційний список продовжив танути. З нього один за одним вибували топові екс-регіонали. Та із резонансних екстрадицій відтоді можна пригадати хіба що повернення Владислава Каськіва, керівника нереалізованих, але оплачених державою інвестпроєктів. І резонансна ця екстрадиція хіба тому, що Каськів відшкодував смішну суму і повернувся до безтурботного життя. Ну і, звісно, відповідальний за міжнародку Єнін подорожував. Приміром, злітав в Ізраїль на зустріч з обвинуваченим у півмільярдній корупції міністром часів Януковича Едуардом Ставицьким. Контакт, звісно, був таємним. І скільки ще подібних контактів, з ким і для чого він мав, невідомо. Але запис саме тієї зустрічі зі Ставицьким пізніше опинився у журналістів. Тож сторони, певно, не домовилися. Про що вони говорили, розберемо трохи далі. А поки порадіємо за Євгенія Єніна. Минулого року в нього з'явилась нова нерухомість. Якби вона була записана на нього, а видатки задекларовані, ми б пораділи за посадовця тихенько в редакції. Але нове помешкання традиційно записане на родичів. Тож маємо кілька питань. Донедавна заступник генпрокурора мешкав у цьому будинку. І лише кілька місяців тому перебрався до нового помешкання. Скажите, а тут живет заступник генпрокурора Єнін? Они же получили квартиру и переехали. А давно? Месяца 3, может. Центр Києва. Дореволюційний цегляний дім. Квадратний метр у цьому будинку продається від 500 до 4 тисяч доларів. Але у скільки обійшлися 184 квадрати Єніна, ми точно сказати не зможемо, бо видатків на них немає в його декларації. Адже квартира оформлена на батька Євгенія Єніна Володимира. Та проживає у ній саме заступник генпрокурора. Під цим будинком непорушно стоїть автомобіль Toyota RAV4, що належить дружині заступника генпрокурора. Ми мало не щодня фіксували його впродовж кількох тижнів. Як і самого Євгенія Єніна з родиною. 7 листопада. Приблизно о 8 годині ранку Євгеній Єнін виходить із двору будинку та швидко проходить повз, прямуючи до дороги. Наступного дня ситуація повторюється. Тобто це не випадкова ночівля у батька, бо до квартири прив'язане і навчання дітей. Ось Єнін прямує зі школи і за кілька хвилин повертається у будинок. Трохи дивно, що за весь час нам так і не вдалося помітити, як Єнін звідси їздить на роботу в ГПУ. Але ми абсолютно переконані, що він тут живе. Але чому квартиру придбали на батька? Навіщо Єніну-старшому раптом купувати житло 38-річному сину, в якого, судячи з декларації, і без батька достатньо готівки? Чи насправді квартира куплена прокурором? А відтак видатки на неї не задекларовані. Квартира записана на вашого батька. А ви там живете. Чому ви хотіли дізнатися? Відправляйте всі запити офіційно.
А зараз чому не можете сказати? Відповідно, буду до закону коментувати. Запит ми спрямували в ГПУ до розмови, але на момент виходу сюжету в ефір відповіді на нього не отримали. А ким працює ваш батько? Запитайте у нього особисто. Він не живе в квартирі, яку купив. Це він купив цю квартиру? Звертайтесь до нього особисто, я не уповноважений. Звідки у нього кошти на купівлю такої нерухомості? Запитаємо і в батька. Ми знайшли його в одному із заміських будинків під Києвом. Тут добудовується будинок на 300 квадратів, теж записаний на Єніна-старшого. Володимир Миколайович, хотіла запитати у вас про квартиру на Великій Житомирській. Давайте мы в другой раз. Приезжайте. Так скажіть, у котрій? Ну, я знаю. Ну, давайте, часиков 2. Добре, дякую. Ми зловили вас на слові. Однак, коли ми приїхали на домовлену годину, дзвінка немає. Володимир Миколайович! Володимир Миколайович! На задньому дворі теж порожньо. Володимир Єнін або забув про нас, або вирішив уникнути відповіді на запитання. Як і його син. Останнім часом ім'я Євгенія Єніна ми чуємо з новин досить часто. І наша прокуратура особі Єніна віддала людину на смерть. На початку цієї осені саме Євгеній Єнін підписав видачу Інгуша Тимура Тумгоєва на вимогу правоохоронних органів Росії за звинуваченням у тероризмі. Якщо ви підписуєте екстрадицію Тумгоєва на вимогу Росії, чи не означає це, що ми визнаємо на правовому рівні співпрацю з Росією, з країною, з якою в нас іде війна? Будь ласка, звертайтесь до Верховної Ради України, оскільки я як прокурор маю діяти у відповідності до чинного законодавства України. Скандал з Тумгоєвим не єдиний, у якому фігурував заступник генпрокурора. Влітку цього року він з'явився в новинах через розслідування журналістів «Слідство.Інфо». Вони з'ясували, що Єнін та інша заступниця Луценка Анжела Стрижевська зустрічалися із екс-міністром енергетики та вугільної промисловості Едуардом Ставицьким. Його підозрюють у привласненні, розтраті або заволодінні державним майном в особливо великих розмірах. Давайте хотим послушать, что вы хотели от такого соглашения, и мы скажем, что мы готовы. Євгеній Єнін разом із заступницею Луценка Анжелою Стрижевською підтвердили, що зустрічалися в Ізраїлі зі Ставицьким та пояснили це спробою укласти угоду зі слідством. Зазначена поїздка відбувалася у формі офіційного відрядження, що підтверджено всіма потрібними документами. Однак у листопаді 2016 року під час поїздки до Ставицької Єнін з колегою Стрижевською не були прокурорами у справі міністра-втікача та не мали жодного процесуального статусу. Ба більше, тоді Кримінальний процесуальний кодекс не дозволяв Генеральній прокуратурі у справах про корупційні злочини укладати угоду про визнання винуватості. Ви не мали процесуально ніяких повноважень у цій справі станом на листопад 2016 року. Будь ласка, звертайтесь з запитом. Ми звернулися із запитом до заступника генерального прокурора не тільки щодо цієї справи. Він часто любить хизуватися спецконфіскацією коштів Януковича та його оточення. Ми повернули державі $1,5 мільярда США. Однак рішення Краматорського міського суду, яким конфіскували ці гроші, засекретили. Невідомо взагалі, які докази зібрала прокуратура, що ці гроші злочинні, і невідомо, хто з числа екс-влади і нинішньої влади допомагав ці злочини красти і відмивати через різні офшори. Євгеній Єнін вже 2 роки працює заступником генерального прокурора. Я не для того перебуваю на державній службі понад 19 років, щоб прийти і зганьбити свою репутацію якимось ганебним вчинком. І встиг запам'ятатися як прокурор, що підписав екстрадицію на вимогу Росії, як заступник, що таємно і всупереч КПК зустрічався з фігурантом кримінального провадження, та як людина, що пишається сумнівною з юридичної точки зору спецконфіскацією. І попри високі заохочення в ГПУ, він не декларує видатків на будь-яку нерухомість. Натомість живе вже у новій квартирі, записаній на батька.
На сьогодні все. Нагадую, усі випуски нашої програми дивіться на нашому YouTube-каналі. Спілкуйтесь з нами у соцмережах. Якщо у вас є якась цікава тема, пишіть на ось цю електронну пошту. А в телеефірі побачимось вже за тиждень. З вами були «Наші гроші» і Денис Бігус. До зустрічі.